Вітаю, в ефірі програма «Позиція». Як повномасштабне вторгнення вплинуло на реалізацію програми «Доступні ліки», наскільки змінилася програма медичних гарантій і як надається допомога військовим в рамках цієї програми, сьогодні ми поговоримо з Вікторією Мілютіною, директоркою Північного департаменту Національної служби здоров'я України. Вітаю вас. Вітаю. І от спочатку спитаю про те, як була реалізована програма «Доступні ліки», тому що в 2022 році не в всіх регіонах, можливо, була така можливість. У нас був деякий час, коли були ми під оточенням, неможливо було, можливо, довести ці ліки. Деякі регіони зараз знаходяться знову-таки в складних умовах. Чи вдалося реалізувати цю програму в Північному регіоні, і наскільки вдалося? Дякую за запитання. Програма «Доступні ліки» є частиною програми медичних гарантій, яка доступна кожному громадянину України і людині, прирівняних до неї в правах. В минулому році в нас почалося повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна, такий виклик. Жодна європейська країна з таким масштабом не сталкувалась. І дійсно, в Північний департамент входить 4 області – Чернігівська, Сумська, Харківська і Полтавська. Чернігівська, Сумська області були окуповані частково, потім в квітні відбулося звільнення. Харківська область ще й до сих пір є частинки Харківської області, які знаходяться, так сказати, на території активних бойових дій і там, де частково окуповані декілька сел, і було звільнено все в вересні минулого року. Дійсно, на початку у нас були виклики щодо логістики складних ліків. Виклики, кажу, у нас, це не тільки Національна служба здоров'я України, бо ми за весь 22-й і 23-й рік жодного разу, жодного платежа не затримали. І аптеки, і заклади, всі отримували вчасно всі платежі, навіть самі гарячіші моменти. А дуже добре спрацювали військово-цивільні адміністрації в співпраці з МОЗом, з Національною службою здоров'я, з волонтерами, з громадськістю. І найбільш чутливі категорії хворих, наприклад, інсулін треба було. Тіроксин було питання. Зараз, наскільки я знаю, всі області запаслися запасом мультироксина. До кінця цього року точно. От. І в нас були дійсно героїчні такі випадки, там, де були зруйновані мости, провізора на лодках транспортували ліки. Зараз ми жодного разу по доступним лікам нічого не затримали по платежам. А скажіть, будь ласка, по доступних ліках взагалі фінансування залишилося 100%, тобто ніде держава там не було дефіцитів саме в фінансуванні, можливо, пов'язаних там з також проблемами з роботою тих же казначейств, які, можливо, не могли перерахувати, вони ж не напряму відбуваються, ці платежі, чи напряму? Напряму, це ж наша перевага, що ми встигли до повномасштабного вторгнення налаштувати прямі договори з кожним надавачем, з кожною аптекою, яка приймає участь в програмі «Доступні ліки». Це, по-перше, ми оперативно реагували, уявляєте собі, якщо б через когось або папірці, то було б дуже складно. Якщо б це казначейство, було б дуже важко. Зараз платежі йдуть через казначейство, але по прямим договорам з закладами. У нас є графік від казначейства, там щомісячно. Немає затримок. Десь 10 мільярдів на всіх перераховує. Немає затримок, і в нас є довіра від фармацевтичної спільноти, тому що з моменту старту програми «Доступні ліки» в 2019 році була певна недовіра. Всі так з опаскою дивилися. Держава там щось очікувала якихось неплатежів або щось. Ми жодного разу жодного надавача фармацевтичного не фармацевтичного, ми зараз з вами говоримо про доступні ліки,
жодного разу не підвели, все всім сплатили. І в найгарячіші моменти, і коли був блекаут, всі отримали. І всі препарати, які є в програмі «Доступні ліки», перелік міжнародної назви, всі є в наявності, і все можна скористатися. А чи був розширений цей перелік під час вже повномасштабного вторгнення? Можливо, ну якось відкоригували в зв'язку з тими потребами, які виникли вже після повномасштабного вторгнення? Був розширений, ми відреагували розширений пакет при розвитках психіки і поведінки. І взагалі ми запустили це окремо, там реабілітація така з минулого року на первинці, допомога психологічна у нас, пакет стартував в жовтні минулого року, і розширений перелік препаратів, і наступному 24-му році він ще буде розширений. В нас додалися імуносупресивні препарати, ті люди, які робили пересадку органів, вони знають, що вони дуже дорогі, це дуже велике навантаження на сімейний бюджет, тому є можливість зараз дуже так сім'ї зекономити суттєву суму. В нас додалися зараз от препарати при паліативній допомозі. Там, да, там є певні правила, як правильно їх виписувати, але все можна скористатися, це зовсім не складно такий препарат виписати. І з жовтня в нас додаються тест смужки для визначення глюкози. Тому що коли у людини цукровий діабет або не цукровий діабет, треба постійно контролювати свій цукор. І ну що там така маленька смужка, але коли там її там 5-3. Навіть один раз на день, 365 днів на рік, це така теж нормальна сума. І от ми мріяли про це, щоб забезпечити ще наших пацієнтів, які потребують цього. Це вийшло. Ви сказали, що додасться ще перелік ліків в 24-му році. Чи не буде серед них, наприклад, тих ліків, які допомагають хворим з хворобою щитоподібної залози? От ми говорили якраз про тіроксинову лінійку. Ну, зараз є там певний затверджений перелік щодо розладів розширення по розладам психіки і поведінки, і ну, певні напрямки узгоджуються. Зараз не можу вам на це питання відповісти. Зрозуміло. Ви сказали, що також розширилися дійсно пакети медичних послуг, пов'язані з наданням уже медичних послуг в лікарнях, там в стаціонарі, амбулаторії. Я знаю, що, зокрема, в реабілітаційному пакеті розширився набір послуг. Зокрема, у нас чернігівські лікарні, кілька чернігівських лікарень взяли в цьому участь і зараз за допомогою розширених цих пакетів надають допомогу військовим, ну і цивільним, які також багато хто постраждав під час військових дій і має певні там розлади і травматичні синдроми, можливо. Які саме там військовим надаються послуги? Наскільки це розширився пакет? Що там додалося? Зараз в програмі медичних гарантій у нас фокус, дійсно, ви праві, щодо підвисилась потреба до реабілітаційних послуг. В нас три пакети реабілітаційних. Реабілітація стаціонарна дорослим і дітям, реабілітація амбулаторна, на амбулаторній ланці дорослим і дітям, і реабілітація для немовлят. В Чернігівській області 9 закладів мають пакет стаціонарний, 9 закладів мають пакет амбулаторний, і один заклад, обласна дитяча лікарня, має пакет реабілітації для немовлят. Загалом, за цей період, по 11 серпня, по 11 вересня виплачено 61 мільйон гривень закладам за надання такої послуги. Доступ до цієї послуги мають всі – і військові, і цивільні, і ветерани, і члени сім'ї ветеранів. Треба необхідне направлення сімейного лікаря або, наприклад, там сімейний лікар відмовляється давати це направлення по якихось причинах, або там він десь його немає в цей час. Це може дати і лікуючий лікар, лікар-реабілітолог, лікар, який займається пацієнтом.
Але прошу зауважити, що ми говоримо саме про реабілітацію, яка має нормальний тариф, який підходить всім формам власності, і комунальним підприємствам, і приватним закладам. І ми не говоримо про лікувальну фізкультуру групову або трихвилинну-двохвилинну бесіду з психологом. Ми не говоримо про такий формальний підход. Ну, наші пацієнти потребують нормальної реабілітації, яку ми всі разом з вами всією Україною впроваджуємо. Але от я знаю, що говорили мені принаймні, що деякі послуги, деякі послуги надання допомоги не входять до пакетів реабілітаційних. Тобто там от апаратна, наприклад, фізіотерапія не входить, а можливо ще щось, можливо, я не все знаю. Чому? В нас в реабілітаційні пакети, ну і взагалі послуги Національна служба здоров'я оплачує, які мають доказові підстави. Якщо ми кажемо про фізіотерапевтичні процедури, які дійсно приємні пацієнтам і дійсно, можливо, мають якийсь ефект, вони не є доказовими, не доказана їх ефективність. Тому недоказові послуги, недоказові препарати ми не оплачуємо. Якщо вони продемонструють і МОЗ скаже, що окей, вони доказові, то можна далі розглядати. Як взагалі можна дізнатися, що саме входить до пакетів? Це, можливо, буде якийсь список, повинен бути, чи це, можливо, десь на сайті повинно бути в лікарні? Тобто, як взагалі пацієнту, коли він поступає до лікарні, дізнатися, що саме входить до пакету медичних гарантій? Якщо, взагалі будь-який громадянин України може зайти на сайт Національної служби здоров'я України, подивитися програму медичних гарантій, вимоги на 23-й рік, вони можуть мінятися з року в рік, і подивитися специфікацію. Там чітко написано, що має бути в закладі, який персонал має бути в закладі, які по цьому пакету лікарня надає послуги. Якщо ми говоримо, або, наприклад, пацієнт не користується інтернетом, то ми позаминулому році, в 2021 році, ми всі заклади Чернігівщини отримали інформацію від Національної служби здоров'я України, яку ми підготували за допомогою наших міжнародних партнерів. Вони допомогли там роздрукувати. І всі, там є такі стенди щодо програми медичних гарантій, що туди входить. Є, ви бачили ці наліпки, там наш заклад є учасником програми медичних гарантій, наша аптека продає доступні ліки. І деталізація по пакетам. Можна з цим ознайомитися. І зараз, в зв'язку з тим, що програма медичних гарантій не стоїть на місці, Національна служба здоров'я України реагує на виклики і вона розвивається, програма медичних гарантій, то ми зараз, можливо, нам допоможуть, так сказати, знову підготувати, і ми оновимо інформацію. Але заклади можуть не чекати і, в свою чергу, проявити, так сказати, люб'язність для своїх пацієнтів і десь по своїй ініціативі розмістити інформацію, їм же буде легше. Ну, я мала на увазі, от саме, там, де ви говорили, що можна в інтернеті подивитися, чи є там інформація, можна сказати, по підпунктово, тобто масаж входить чи не входить, там, наприклад, лікування на спеціальних там тренажерах входить чи не входить. Оце от має бути в інтернеті, так? Там, можливо, не така там детальна деталізація, там основні назви основних моментів, що ви маєте отримати, є. Пацієнт може звернутися по гарячій лінії 1677, наш кол-центр, і наші оператори скажуть, що входить в цю послугу. Це дуже просто.
Розуміло. Чому я питаю? Тому що, наприклад, от інколи пацієнти розказують, що вони там отримували якесь лікування, щось входило за пакетом, а щось, наприклад, коли вони отримали вже лікування, отримали певні там якісь процедури, то їм кажуть, що оце ось не входило в пакет, ну там, умовно кажучи, якась там канюля. І тому ви повинні її оплатити. Або там, скажімо, не оплатити, а компенсувати, тобто купити в аптеці і замінити нам. Як в таких випадках діяти пацієнту? Як перевірити, що це дійсно не входило? Ну, ви вже запропонували, як перевірити. І що діяти, якщо там йому все-таки просять компенсувати той витрачений витратний матеріал? Я прошу пацієнтів цей матеріал не компенсувати, тому що за це вже заплатила держава. Але якщо його дійсно не оплатила держава, там яким держава чином? Держава оплатила. І, ну, про що? Ну, якщо... Ну, можливо, там якісь є конкретні там приклади, наприклад, там те, що по державним закупівлям, наприклад, чогось може там не вистачати. Ну, це питання таке зараз дуже МОЗ до нього активно це менеджерить, і я думаю, що це, ну, не буде проблема. Але якщо заклад має договір з Національною службою здоров'я України і має, наприклад, терапевтичний пакет або хірургічний пакет. І заклад гарантує, що він буде цю послугу, що він все має. Він все має ліки щодо нацпереліку, які в нього мають бути. Да, поза нацпереліком, можливо, да, має всі розходні матеріали, канюлю. Давайте подивимось, ми можемо подивитися. Ну, так я умовно сказала. Ну, да, можемо подивитися залишки на рахунках. Будь ласка, відкрита інформація, скільки у закладу на рахунках. І кошти Національної служби здоров'я України в першу чергу предназначені, щоб вони йшли на пацієнтів і, на, безумовно, на оплату роботи медперсоналу. В першу чергу, такі гігієнічні, важливі дуже моменти. Угу. Тобто не оплачувати і не компенсувати, а чи варто якимсь чином там, ну, там якось звертатися до вас, чи якось вирішувати це питання? Безумовно, можна зателефонувати на гарячу лінію 1677. Можна на сайті подати, у нас є можливість там на сайті написати скаргу. Можна подивитися, якщо ми кажемо про Чернігів, Чернігівська область – це північний міжрегіональний департамент відповідає, я як директорка і моя професійна команда. Там є телефон наш міський на сайті, будь ласка, можна зателефонувати, ну, в робочий час, да, запитати. Я, ну, дуже прошу відстоювати свої права. Ну, у нас це спільна командна робота. Треба відстоювати права пацієнта, не боятися і можливі там виключні випадки, коли, ну, там щось поза йде програма медичних гарантій, не виключаються. Але в основному все. А от дійсно, ви сказали, що якщо це йде поза програмою медичних гарантій, якщо це, наприклад, ну, пропонують пацієнту за програмою там один тип, ну, скажімо, якогось медикаментозного лікування, або пропонують інший тип, але він не входить до програми. Ну, тобто кажуть, що є оце за програмою, а оце не за програмою. Ну, так же може бути така ситуація, що, ну, потім пацієнт каже, от мені дали не за програмою, а я хотів за програмою, але просто обрав те, що, ну, було дорожче, або те, що не входило в пакет. Тобто, ну, може ж бути така ситуація, але потім виникають конфлікти в результаті. Ну, дивіться, я, ну... Взагалі повинні пропонувати оцей, от, скажімо, альтернативу лікарі і те, чи повинні пропонувати тільки те, що за програмою? Ну, взагалі-то програма медичних гарантій основні всі питання вирішує щодо... Ні, ну, препарати бувають різних виробників, можливо, за програмою входить один виробник, а інший не входить якогось препарату. Все, що входить в нацперелік, заклад має забезпечити. Поза нацпереліком, ну,
Ну, повинні попереджати, що це не входить до нас. Повинні попереджати. Якщо у пацієнта... У нас є декілька справ в Чернігівській області щодо там вимагання коштів і так далі, там, де заклади мають відшкодувати пацієнту кошти. Так що, якщо пацієнт витратився, цього немає в програмі медичних гарантій, в нас немає такого механізму. Ми тут вже не зможемо йому допомогти. Я зрозуміла. Якщо говорити про реабілітацію, ми там заговорили про те, що мають бути обладнані відповідним апаратним, ну, відповідним обладнанням. Якщо дійсно вийшло так, що почали вже готувати реабілітаційне відділення, вже дійсно воно використовується згідно програми послуг, але не вистачає якогось, ну, там, апарату, якогось обладнання. Чи оплачує це саме Національна служба здоров'я, встановлення цього обладнання? Ні. Тобто це має на себе брати сама лікарня? Лікарня для того, щоб отримати договір саме на цей пакет, має відповідати вимогам по персоналу, по обладнанню. І якщо лікарня, ну, не надає нам цієї інформації або немає персоналу, або персонал не має відповідної підготовки, певних там освіти і так далі, то лікарня не отримає цей пакет, тому що вона не зможе надавати цю послугу. Лікарні знають, вони готуються заздалегідь, навчають. От ми коли там запускали пакет розлади до психологічна допомога на первинці, сімейні лікарі проходили курси, і ті заклади, які вже сімейні лікарі пройшли курси, вони всі підключалися, ну, отримували ці пакети. Спочатку підготовка, а потім пакет? Тому спочатку підготовка, а потім пакет. Тому що реабілітація – це, це серйозна така послуга, її треба вміти надавати. Це дійсно там співпраця лікаря-реабілітолога, лікаря-фізичного терапевта і пацієнта. Дуже сильно залежить і от професіоналізму лікаря і включеності пацієнта. Я знаю, що мені лікарі наших реабілітаційних відділень розказували, що, можливо, не ви особисто, але саме Національна служба інспектувала наші відділення, коли їх там відкривали, і, за їх словами, залишилися задоволеними. Чи це так? Я особисто, якщо у Чернігові, то я особисто, і деякі лікарні дійсно дуже багато зробили для того, щоб отримати цей пакет. І всі можливі ресурси використали, і навіть там, простір медичний, те, що в закладі, дуже цікаве є там просто застосування. І скористалися міжнародною допомогою. Було дуже багато міжнародних програм в 2023 році щодо розвитку реабілітації. І дійсно оперативно відреагували на виклик. Також ви згадували, що от і на первинці, і тим більше на другому-третьому рівнях додалися більше послуг, пов'язаних з психологічною допомогою. Яких саме? Пов'язаних з чим саме? У нас зараз є за підтримки першої леді. Ми знаємо там, як ти, програма, да? І дійсно, це найчастіше запитання, яке ми задавали в минулому році і зараз задаємо. У нас додався пакет супровід і лікування дорослих і дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги. Чому він був і є актуальним? Ми його започаткували в жовтні минулого року, але там декілька закладів було. Зараз вже велика кількість таких закладів, які підключилися. Він актуальний, тому що медицина, є певні виклики, і так просто немає одразу там стільки фахівців-психологів. Да? Для того, щоб там було стільки фахівців-реабілітологів, теж деякий є час. Я зараз там Міністерство охорони здоров'я, там є, вони формують там запит на навчання реабілітологів, і так далі. Тому дуже класно, що
сімейний лікар зміг підключитися до цієї програми. Бо якщо ми кажемо, до кого йде людина зазвичай, якщо це маленьке містечко або селище, до сімейного лікаря. І якраз після навчання і сімейному лікарю зрозуміліше питання, як допомагати в такій ситуації. І пацієнт отримує таку гарну фахову підготовку. Ну так, не виїжджаючи кудись до міста спеціально. Да, так, да. І ну, ми розуміємо з вами, що так зразу не звалиться на нас кількість фахівців. Хоча я впевнена, враховуючи такий запит, через 5-7 років в нас дуже багато буде спеціалістів по розладу психіки і поведінки. Я знаю, що шпиталі не входять саме в відомство, так би мовити, Національної служби здоров'я, тобто у них не заключені з вами пакети, не укладені пакети. Чи розглядався цей момент, чи, можливо, обговорювали це, чи не обговорювали, чи вважаєте ви це доречним, включати шпиталі в саме в пакети надання послуг за програмою медичних гарантій? Нас, ну, запити щодо підключення шпиталів до програми медичних гарантій ми не розглядали, у нас не було такого запиту. Шпиталі зараз і фінансуються, і підпорядковуються військово-медичним силам. А враховуючи, що досвід системи охорони здоров'я свідчить про те, що важливо дуже єдиний простір пацієнту, зручніше системі, зручніше ефективну допомогу надати пацієнту. Ну, можливо, це колись буде там вирішено. Зараз це питання не стоїть. Я зрозуміла. А чи можуть взагалі, наприклад, звертатися в такому випадку самі військові до цивільних, так би мовити, лікарень? Безумовно, ще раз наголошую, що програма медичних гарантій в нас для громадян України і людей, прирівнених до них в правах. Тому ми не розділяєте. Не розділяємо. І військові можуть звернутися, коли він, так сказати, активно там служить і так далі, то там вже начмет підрозділу, начмет там вирішує, куди направити і так далі, по військовій там системі. Але військовий може звернутися в будь-який заклад за будь-яким видом медичної допомоги, якщо заклад цей має договір з Національною службою здоров'я України. Також ветерани, члени сімей ветеранів, всі можуть звернутися. Але я знаю, що при цьому Національна служба здоров'я уклала угоду з цивільними лікарнями, принаймні збиралася укладати, на те, що будуть проходити військово-лікарські комісії в цивільних закладах охорони здоров'я. Як вдалося це реалізувати, зокрема, в Чернігівській області? Да, дійсно, ми запровадили з 1 травня новий пакет, який називається медичний огляд осіб, який організовується територіальними центрами комплектування і соціальної підтримки. 25 лікарень в Чернігівській області мають цей пакет. І там проходять призовники, там проходять військові лікарняні комісії. Як будь-який там пакет, треба розділяти, певні військові лікарні, є різні види лікарняних комісій. Там після поранення там, і так далі. Зараз ми кажемо про тих людей, які призивають до лав Збройних сил України або тих, які поступили в військові навчальні заклади. Можливо, у нас будуть там і розширення цієї послуги і теж. І це дозволило більше ефективніше організувати послугу, зменшилось термін проходження ВЛК. Ми там дуже добрі там, і всі аналізи враховані, і всі спеціалісти. Ну і на завершення ми якось з вами не озвучили ті цифри, які от по Чернігову, на яку суму вдалося, так би мовити, закрити ось ці по програмі доступні ліки, людям надати послуги, людям надати всі ці препарати, які вони потребували, і за які їм довелося сплатити менше, не довелося, а вдалося заплатити менше саме завдяки цій програмі доступних ліків.
по програмі «Доступні ліки» Чернігівська область, заклади, які приймають участь в програмі, отримала більше 22,5 мільйонів гривень. І програма розвивається, безумовно, але ж скажу, що моя мрія, щоб кожен мешканець Чернігівської області міг долучитися до цієї програми. Я сподіваюся, що так і буде. Дякую вам за розмову. Нагадую, що сьогодні ми спілкувалися про те, наскільки вдалося реалізувати програму медичних гарантій вже після початку повномасштабного вторгнення і не зважаючи, як то кажуть, на все. І сьогодні нашою співрозмовницею була Вікторія Мілютіна, директорка Північного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України. Дякую вам. Дякую.